зеленого берлинчика. Еще одно рвение берлинчика. Трошки поснимаем. Таки нашла его так. Я в шпандалу. Трохи с ним со шпандалу. Снова солнце. Зимчики одягу. Еще хтось там заробляє на прожиття.
Вот такий магазинчик. Ой, не дешево, 60 євро. Пішли ми далі. Ми ще стільки не заробляємо. Тому йдемо далі. От. Кафетишка. Райзен. 50. О, 50 євро. Всяка обувка дитяча. 10 євро. Чи? Балетки такі за 10 євро. Ну, можна мірити. Хоча, по-моєму, вони навіть на тур. Не вже 10. Можна поміряти. А ну, може, щось я помилилась. Ні. Не бачу кошти. Скільки? 39 чи що? Зарозуміло, 39. А скільки воно коштує? Хто його знає? Вверху написано, що 10. Може, поставили, просто не там. 59. Ні, це 59. Я б такого не купила. Вибачте. Ні. Занадто дорого. Там бургер. Там апотеки, а тут нічого. Тут щось таке непонятно, що навряд чи вам це пригодиться. Амблюма на 9000. 2000. Ми вивчили ці цифри по-німецьки. Блюме 2000. О, там штанішки по 10. Зараз підійдемо, глянемо. І блюми. Блюми в них не дешеві, треба відзначити. Трояндочки, розочки. Нічого. Але навіть дивіться, ціни не буду. О, 14,99, будь ласка, вам ціна такої дивної троянди. М'ята 14,49 в горшочках. Я ж кажу, не дишу. Зовсім не дишу. О, ці ромашечки самі дешевші, 2,99. Прямо чудесно, я б купила, але важко їх вести. 2,99 шелковата. Признаємося чесно. Вони такі щось схожі на... Не знаю, що схожі. Соняшник 5,49. Ну, ціна. А вон тут... Вещички по різним цінам. Ап 6. Ап це не значить, що все по 6. Джинсики 20. Ап 20. Таке щось. У них на зараз жарко, скажімо так, цих джинсів не ціна. Були 28, зараз 20. Дороговато. Все тут ще є. Ну і нічого. Ще подивимося. 14. Ну якось так. В общем, куча блюмен. Німці дуже захоплюються. Ой.
кветками. На балкон у нас скрыт кветки. Квиты, квиты, квиты. Таргованка. Ну, то есть так. Зашли бутинки детские. Магазины вчерва уже показывать не буду. Просто тут кафетишки, кафетишки. Ну, там далі тоже кафетишки. Собачки нагуляются.